Отже, ще раз добрий вечір. В нас сталися несподівані новини. В Балаклії знову почали вибухати склади з боєприпасами. Тому нашу розмову з речником Генерального штабу Збройних сил України Владиславом Волошиним почнемо саме з цього. Пане Владиславе, доброго дня. Доброго дня. Чи відома вже причина, чи відомо, що сталося, чому сталося і як сталося? Ну, сьогодні о 13:35 на Арсеналі в місті Балаклія, внаслідок того, що загорілася трава, сталася пожежа, розпочались вибухи боєприпасів. І ну, така надзвичайна подія, на жаль, на сьогодні є в Збройних силах. Угу. Тобто, я правильно розумію, що з того часу, коли відбулися вибухи в Балаклії, в Калинівці і так далі, для якоїсь такої протипожежної більшої безпеки, по суті, нічого зроблено не було? Чому? Дуже багато проведено заходів щодо неповторення подібних. Проте, ви розумієте, це пожежа сталася на технічній території, де тривала утилізація тих боєприпасів, які залишилися, скажімо, не розірвалися з часів минулої події. Угу. Тобто з березня 2017-го? Так, там була досить масштабна аварія, тому досить масштабна, скажімо, подія. Ну, розумієте, чому я ставлю питання таким чином? Тому що, якщо після всього далі вибухають боєприпаси, це означає, що щось не так. Та? Ну, це означає, що якихось заходів все-таки не вжито. Ну, Збройні сили України, Міністерство оборони, зокрема, вживає всіх необхідних заходів, щоб подібні події не траплялися в Збройних силах України і взагалі на наших складах і арсеналах. Ну, питання в тому, чи вони достатні? Ну, доволі, скажімо так, багато цих заходів проходить. Окей, ми можемо говорити про те, що ці вибухи сталися знову через те, що боєприпаси зберігалися під відкритим небом? Це боєприпаси, які залишки тих боєприпасів, які залишились після минулої події. Угу. Їх необхідно було утилізовувати. І що і робили військовослужбовці Збройних сил України. Угу. Яка от на поточний момент, на останній момент, що ви маєте інформацію, ситуація, це вже якось локалізовано, заспокоєно ситуацію, чи вибухи тривають? Щодо локалізації і ліквідації цієї надзвичайної події, вживається достатньо заходів. Зараз працює 8 одиниць, 10 одиниць техніки, 8 з них – це автомобільний транспорт. 2 пожежних танки йдуть, скажімо, будуть залучено ще 2 пожежних танки. Крім того, залучено і авіацію. Це один літак і гелікоптер, який облетить і покаже всі масштаби цієї події. Тому, крім цього, залучені фахівці з Державної служби надзвичайних ситуацій. Від Міністерства оборони та озброєння Збройних сил відбула туди група офіцерів і посадових осіб, які вивчатимуть причини і передумови виникнення цієї події. Тому хочу вас запевнити, що в Збройних силах України всі причини будуть встановлені. Що з питанням евакуації людей? Вона проводиться, не проводиться, є в ній потреба, немає? Тому що мешканці Балаклії в соцмережах повідомляли, що ось вони дзвонили в поліції сказали брати документи і виїжджати. Яка ситуація? Ну, якщо буде проводитись евакуація, тому що наразі, поки я їхав на ефір, я зараз хочу, ну, сам би теж уточнив цю ситуацію. На той момент, на 17-ту годину, була інформація лише про те, що можлива евакуація мешканців, прилеглих до арсеналу вулиць і приватного сектора. Можлива евакуація. Крім того, на 15-ту годину була інформація про те, що діти-школярі, їх раніше відпустили додому і відвезли автобусами з прилеглих навчальних закладів, недалеко. Так. Гаразд. Тобто, резюмуючи, так, зараз ситуацію вивчають, будуть встановлювати, які масштаби цього всього і так далі. На даний момент евакуація ще не проводилася. Ну, потрібна вона чи ні, це теж зараз вивчається. Теж буде узгоджено. Окей.
Тепер, пане Владиславе, давайте перейдемо до того, власне, заради чого ми вас запрошували вчора на цей ефір. Це питання, про яке от з 1 травня говорять, те, що антитерористична операція закінчилася і почалася операція об'єднаних сил. Я хочу попросити наших режисерів увімкнути шматочок з інтерв'ю з Олександром Турчиновим, який він нам дав менше місяця тому, коли він анонсував, власне, про що йдеться. Після того, як об'єднаний оперативний штаб почне працювати, коли замість того буде вже військова операція, ну, в кінці кінців ми будемо говорити, що АТО виконало свої задачі. Хоча я не виключаю, що антитерористичні операції будуть проводитись, в тому числі і в тому регіоні, але що вони будуть проводитись точково, тобто так, як вони повинні проводитись відповідно до законодавства, до логіки. Гаразд. Основне питання, власне, виходячи з цього, як звучить? Антитерористична операція як така, вона завершена, її більше немає, чи вона все-таки є в підпорядкуванні вже операції об'єднаних сил? Ви розумієте, операція об'єднаних сил – це значно ширша в масштабах і в рамках, зокрема, правових операцій, ніж антитерористична операція. Вона має всі ознаки, тому що в нас склалася така ситуація, яка несе всі ознаки, що там необхідна воєнна операція. А воєнну операцію мають керувати і проводити військові. Щодо антитерористичної операції, це є, проводить антитерористичний центр при Службі безпеки України. Це проти терористів, антитерористична операція. Так як сьогодні проти нас на сході України діють підрозділи і з'єднання російських військ. Проте це вже не окремі терористи, які були на весну 2014 року. Там окремі банди, зграї і якісь групи терористів. А це підрозділи Збройних сил Російської Федерації. І проти них необхідно проводити воєнну операцію. Тобто антитерористична операція, це як операція СБУ, вона триває. Але в загальному, ну, загальний контекст... Вже... Загальний контекст зараз в основному проходить операція об'єднаних сил, воєнна операція. В її рамках може проводитися кілька антитерористичних операцій на певних регіонах, скажімо, на певних там об'єктах. От це короткі і блискавичні операції. Бачите, я чому питаю? Тому що загалом та повідомлення в засобах масової інформації з 1 травня було, що АТО закінчилось. А при тому всьому був коментар заступника голови Служби безпеки, пана Кононенка, який казав, що ні, АТО не закінчилось, просто АТО переходить, ну, на нижчий рівень під підпорядкування операції об'єднаних сил. Тому я хочу розібратися. Ну, крім в операції об'єднаних сил, беруть участь всі силові структури, які перебувають саме на цих територіях. Це, зокрема, і підрозділи Служби безпеки України, підрозділи Національної поліції, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби. Всі вони діють в рамках операції об'єднаних сил. Тут більш-менш зрозуміло, але от запитання виникають до цієї мотивації, яку ви озвучили, так, що є необхідність задіяння, власне, повноцінного Збройних сил України, тому що ми маємо справу з воєнною агресією, але ми з нею маємо справу не від 1 травня і не від кінця 2017 року, як прийняли закон, так, ми маємо з нею справу вже починаючи з літа 2014 року. Чому тільки зараз? Ну, це те, що керувати цією операцією буде об'єднаний оперативний штаб. Прийняті правові рамки діяльності Збройних сил України. А запитання, чому їх не прийняли раніше? Це до кого запитання? Ну, принаймні, не до військових. Але, ну, ви згодні з тим, що був сенс це робити набагато раніше, так? Все-таки задіювати військових і рамку для військових створювати. Це теж питання не до мене, тому що військові і в рамках антитерористичної операції, вони гідно і чітко виконували всі поставлені
на них завдання, а зараз вони мають і правові такі рамки, от і правові важелі для того, щоб ця операція проходила законно. Тобто до того вона незаконна? Ну, проходила. Чому ні? Вона теж, тому ну, були певні, скажімо, там юридичні нюанси. В чому вони полягали? Ну, я не хочу забирати ефірний час, тому що там кілька є цих нюансів. Зокрема, ну, скажімо, Збройні сили України, вони, їхнє головне завдання – це відбиття агресії іноземної держави. А проти терористів мають діяти антитерористичні підрозділи від Служби безпеки України. І ну, багато таких, це краще вам пояснять ті юристи, які в цьому, скажімо, розуміються саме на юридичних тонкощах проведення воєнних і антитерористичних операцій. Ну, просто раз ви послалися на юридичні тонкощі, то я вирішив вам це запитання і поставити. Окей, з останніх, найсвіжіших повідомлень в засобах масової інформації, от станом на сьогодні, так, Генштаб розробляє окремі положення щодо цієї операції Об'єднаних сил, і потім їх має затверджувати головнокомандувач, тобто президент України. На якому етапі ця розробка зараз перебуває? Скільки часу треба для того, щоб повністю оформити, ну, все прописати в цій... Ну, розумієте, постійно будь-які операції – це досить складна і копітка робота штабів. Зараз операцією Об'єднаних сил керуватиме об'єднаний оперативний штаб. Під головуванням так, генерал-лейтенанта Сергія Наєва, це командувач Об'єднаних сил. І всі, звичайно, погодження цих операцій відбувається за погодження з Генеральним штабом Збройних сил України. Тому, скажімо, ну, зокрема, якщо необхідно буде якісь вносити корективи, вони постійно вносяться, тому що ситуація, ви самі бачите із засобів масової інформації, що ситуація там доволі складна, і щодня, скажімо, ми чуємо про обстріли, про порушення саме мінських домовленостей, про застосування противником озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Тому весь час працюють над деякими конкретними там варіантами тої чи іншої, тих чи інших дій. А, до речі ж, кандидатуру на голову штабу Об'єднаних сил пана Наєва, це ж Генштаб подавав, правильно, Порошенко? Ну, звичайно, кожен командувач – це військовий. Це підлеглий начальника головнокомандувача Збройних сил України. Ну, але я маю, що Генштаб подавав кандидатуру. Звичайно, Генерального штабу. Ви в Генштабі розглядалися різні кандидатури? Для чого, до чого я це питання веду? До того, що, ну, я так підозрюю, що в пана Наєва є якесь конкретне бачення, так? Що він хоче запровадити, як він хоче це зробити. Тобто ви знайомі з цим планом? Можете про нього, ну, більше, звичайно, розповісти? Звичайно. Сергій Наєв вчора давав прес-конференцію щодо, скажімо, того, яке в нього бачення саме операції Об'єднаних сил. І це бачення проведення цієї операції, воно, звичайно ж, влаштовує, не те, що влаштовує, його підтримують і президент України, і начальник Генерального штабу. Тому говорити про те, що, звичайно, це одна з кращих кандидатур, це один з кращих офіцерів, генералів у Збройних силах України. Я не маю на меті якимось чином підважити чи покритикувати пана Наєва, ну, наразі немає за що, та? Просто хочеться знати, ну, яке бачення, власне, які нововведення нам варто очікувати. Ми знаємо, наприклад, що пан Наєв, він ще раніше виступав за приведення Збройних сил більше до стандартів НАТО. Так? Тобто, яка в цьому напрямку буде вестися робота? Ну, звичайно, всі частини і підрозділи, які залучені до проведення операції Об'єднаних сил, взагалі Збройні сили України, вони прагнуть перейти на кращі стандарти, стандарти кращих армій світу, тобто натівські. Тому і це бачення Сергія Наєва, воно також знайшло підтримку у наших керівників держави.
А от якщо говорити про НАТО, загалом про північно-атлантичні системи, я, зрештою, про іноземні стандарти, от ще одна новина початку цього тижня – це те, що Україна отримала джавеліни. Та, нарешті. Що для нас це міняє по факту? Ну, в першу чергу, ви знаєте, що це системи, це оборонна зброя. Протитанкові керовані ракети. Це оборона для того, щоб вести оборонну операцію. В першу чергу, ми ними нікуди наступати не будемо. Для того, щоб в разі необхідності перервати і відбити танковий натиск противника, в першу чергу. І, звичайно ж, ви розумієте, що отримання такого озброєння від Сполучених Штатів Америки – це і політичний хід, який показує, що Україну як державу у боротьбі проти російської агресії підтримує увесь цивілізований світ і, зокрема, Сполучені Штати Америки. Тут, власне, хочеться розуміти, чи це в першу чергу все-таки на сьогодні, та, важливо з точки зору от політично-іміджевої, про яку ви щойно сказали, чи це має і велику вагу, власне, тактичну, та, можливо, навіть стратегічну. Ви знаєте, одне від другого якось розділяти його не можна, тому що, ви розумієте, і один чинник для нас досить важливий, і інший. Тому це, скажімо, це великий крок України саме у боротьбі проти агресії, проти нашої держави. Цей, на ваш погляд, так, чи на, за прогнозами Генштабу, яким чином це вплине, можливо, на дії ворога? Ворог, звичайно, знатиме, що ми маємо таке озброєння, щоб зупинити їхні броньовані танкові прориви. Тому я не думаю, що ті танкісти, які знатимуть, що проти нього сидять оператори і мають джавелін, вони задумаються над тим, чи йти в атаку і щось робити, там якісь прориви. Тому ви ж розумієте, це зброя стримування. Тим не менше, чи очікуються якісь наступальні дії з боку і агресора, і терористів, власне, в цей літній час? Ну, літній час, взагалі, для України, для українських Збройних сил, він такий дуже травматичний, та, тому що ми пам'ятаємо 2014 рік, пам'ятаємо Іловайськ і все інше. Все це відбувалося влітку, в теплу пору року. Є якісь очікування, ознаки, прогнози на цей літ? Ну, справа прогнозів – це справа різних експертів. Ми, військові, ми керуємось лише тим, що ми маємо бути готовими щомиті адекватно реагувати на будь-які зміни у обстановці. Тобто ми готові до відбиття агресії і до виконання своєї основної функції, свого основного завдання – це захисту нашої держави. Власне, в штабі вже тепер, який називається штаб операції об'єднаних сил, за ці декілька днів встигли заявити, що Мінські домовленості не забороняють Україні вести дії в захист, та? Тобто захищатися від вогню вогнем. Наскільки, знову ж таки, поле для маневру українських Збройних сил після запровадження ООС буде ширшим? Та? Тобто наскільки можна буде вільніше захищатися? Що це взагалі змінить в цьому плані? Ну, застосування зброї і застосування озброєння, воно регламентується і міжнародними договорами, зокрема, саме Мінськими домовленостями. Тобто ми діємо і діяли, не порушуючи ці домовленості. Коли нашим військовим загрожує небезпека, коли існує загроза їхньому життю чи загроза втрати там територій, то наші військовослужбовці відкривають вогонь у відповідь із озброєння, яке не заборонене Мінськими домовленостями. Раз, маємо ще трішки часу, і тому мушу вас запитати про менш свіжу новину, але тим не менше, не менш важливу, так, нещодавно
Головний військовий прокурор Анатолій Матіос, принаймні, сказав, не знаю, чи вже подав позов до голови Генштабу через те, що йому не подобається ініціатива, що тепер військові прокурори будуть отримувати дозвіл так, на те, щоб проводити перевірки серед Збройних сил, стані Збройних сил. Чи позов отримали, чи ні, і які ваші коментарі з цього приводу? Ну, я не буду коментувати якби цю новину, цю подію. В першу чергу чому? Тому що Збройні сили України, вони завжди діяли, діють і будуть діяти у правовому полі. Окей, але ну, позов отримали, позов є чи ні? Ну, особисто я його не бачив, можливо, там у наших юридичних службах. Ну, я не готовий коментувати саме цю новину. Гаразд. Владислав Волошин, речник Генерального штабу Збройних сил України. Я вам дуже дякую за розмову. Ми встигли поговорити про багато. Ми говорили про Балаклію, ми говорили про зміну формату АТО на операцію Об'єднаних сил. І зрештою говорили про джавеліни. Завтра програма «Тема дня» о 18:30 стосуватиметься більш таких насущних речей, субсидій. Так що вмикайте нас, дивіться.